Маємо нині віртуальну дискусію і естафету «Слуг народу» перебирає Василь Мокан. Доброго вечора вам, народний депутат від цієї партії, є з нами на скайп-зв'язку. Чи чуєте нас? Чую. Отже, дискусія вечора в нашій студії триває. Є зрозумілі аргументи наших гостей студії. Зокрема, говорили про те, що недостатньою була дискусія і обговорення стосовно цього питання. Можливо, треба було більше приділити увагу обговоренню в експертних колах. А чому цього не було зроблено? Чому для вашої партії було настільки важливо так швидко приймати цей законопроект? І ще одне уточнення. От, власне, в нашій студії, чому саме 10 тисяч гектарів в одні руки, а не 300 чи там 400, 200, як в сусідніх країнах? Доброго вечора. Я частково чув вашу дискусію і хочу сказати, що з приводу обговорення. Кілька місяців громадське обговорення триває. Топ-тема і на засобах масової інформації, і в експертному середовищі, і були проведені парламентські слухання. І по всіх областях, я, до речі, був одним з в одній з областей учасником цих спільних зустрічей із аграріями, із селекторних нарад. Тобто досить і досить широка дискусія по цьому відбувалася. Питання того, що в результаті цієї дискусії буде проголосовано в Верховній Раді. Стосовно так званого турборежиму, не погоджуюся з вами, тому що я вважаю, що досягненням сьогоднішнього пленарного дня є те, що ми пішли... Що ви не сиділи до ночі. ...регламенту. Та до ночі це інше питання, це більш технічне питання. Ми були готові сидіти, хоча в цьому великої необхідності немає. А головне те, що ми пішли по регламенту, по повній процедурі. Тому що такі фундаментальні рішення потрібно ухвалювати по повній процедурі. І в тому числі для того, щоб і конкретно по поправках йти, і конкретно не давати підстав у майбутньому оскаржувати це голосування у зв'язку з порушенням регламенту. Тому я вважаю, це було правильно. Ще одне досягнення сьогодні, що, слава Богу, не повелася жодна з сторін на провокації, і ні в залі, ні поза залом, на дворі не було серйозних протистоянь фізичних, я маю на увазі, що, не, слава Богу, обійшлося без цього. Тепер, по суті... Але були образи з боку, були, в тому числі, «Слуг народу», і блокування інших депутатів вашими депутатами з противної статури. Це також всі бачили. Не можна це приховати. Були образи і перекидання репліками з різних сторін. Ви просто всього на камеру не бачите, і в тому числі з боку опозиційних фракцій. Все було, але, слава Богу, це не перейшло у щось більш серйозне. Маємо питання до вас з нашої студії, пан Гірняк. Якщо дозволите, з приводу 10 тисяч концентрації. Так, давайте. Справа в тому, що я вважаю, що я за обіг сільськогосподарських земель, за ринок землі, за прозорий, тому що він сьогодні існує і він знаходиться в тіні, це неприпустима ситуація. Але і голосував у першому читанні за авансово, тому що я розраховую, що будуть внесені зміни, в тому числі і стосовно концентрації в одних руках. Компроміс на сьогоднішній день серед нашої фракції – це 10 тисяч в одні руки фіз і юр особам, але усі поправки, які будуть стосуватися зменшення цього максимуму, я особисто як народний депутат підтримую і буду підтримувати, тому що, ну, все-таки мені здається, що 10 тисяч – це краще, ніж 200, але це недостатньо. Тобто, як мінімум, ми будемо деякі, в тому числі представників фракції «Слуга народу», наполягати, щоб вона була зменшена ще більше. Але хочу сказати, я чув репліку стосовно продажу і іноземців. Іноземці виключаються. В перехідних положеннях буде написано, що це буде вимагати референдуму. І виключно по результатах всеукраїнського референдуму буде прийматися рішення народом стосовно іноземців. А стосовно продажу, я вам скажу, була репліка, що виставлять лот 10 тисяч, не виставлять, тому що насправді паралельно ще є у Раді інші проекти законів, і в тому числі стосовно необхідності електронних торгів по гектарах, і там є обмеження 20 гектарів. Це робиться для того, щоб малі фермерські господарства мали можливість конкурувати з тими, у кого є більш серйозні фінансові ресурси. Щоб обмежити ці лоти невеликими паями.
І друге – це те, що у вже нинішньому році передбачено дві програми пільгового кредитування малих фермерських господарств на загальну суму 4,3 мільярда гривень, і в наступних роках ця сума планується, що буде збільшувати. Це по суті того, що ви запитували. Пан Гірняк має запитання, а потім Телішевський. Я одну репліку маю, пане народний депутат, і одне запитання. З точки зору громадських слухань. Ну, я вам скажу, можна проводити громадські слухання формально, а можна проводити їх реально. Ну, я не бачив реальних громадських слухань, скажімо, на території Львівської області. Я мав можливість спілкуватися з асоціацією фермерів, мав можливість спілкуватися з тими людьми, яких цікавить та тема. І, як на мене, ще не пізно розпочати цей процес. Тому що процес реалістичних громадських слухань, він запущений по цьому питанню не був. Це така репліка. А друга річ, от мені сподобалось те, що ви сказали стосовно того, щоб вони роки продавати не 10 тисяч гектарів, а значно менше. Значно менше – це стільки. Я от почув аргументи Тараса Ялейка, якщо ви слухали нашу дискусію, важко їм заперечити. Важко заперечити тим аргументам, що в Польщі максимальний розмір всього-навсього 300 гектарів, а не 10 тисяч. Так проговоріть це питання на фракції, тому що фактично від цього зараз дуже і дуже багато залежить. Ну ніхто не купить одночасно там 10 тисяч гектарів землі. Українці на даний момент не є багатші, ніж поляки, це 100%. Чому в Польщі було 300 гектарів, чому в нас 10 тисяч? Звідки це? Прийдеться ще раз частково повторити про те, що я казав. По-перше, в Польщі максимально не 300, а 500 гектарів. Але це не означає, що всі мають сказали, що, ну, 500 гектарів, добре. Ну, де не 10 має... тисяч. Дозвольте. Дехто має 100, дехто 50, хто як вважає за потрібне вести фермерське господарство. Для тих бажаючих, хто хоче сконцентрувати більшу кількість, хоча за нашою аналітикою навіть 1000 гектарів – це достатньо масштабне фермерське господарство, яке дозволяє працювати і обробляти землю і заробляти на цьому кошти. Але для тих, хто має бажання більше, ще раз повторюю, є програми пільгового кредитування. Тобто 4 мільярди – це під 5-10%, там є варіативність. І певна сума 270 мільйонів – це гарантування держави кредитів банківських установок для малих фермерських господарств. Я не кажу, що це 100% здатне забезпечити запити і потреби малих фермерських господарств, але такі програми є, і вони планують збільшуватись фінансування у наступних роках. Стосовно того, що великі компанії чи фінансово спроможні можуть купити, я чув вашу дискусію. У мене особисто також є застереження стосовно норми щодо банківських та кредитних установ. Коли ми дійдемо по суті до цих правок, я дуже уважно буду їх вивчати, тому що ну і відповідно голосувати, тому що, як на мене, це досить така важлива позиція, якої не було у першому читанні. Давайте дамо коротку репліку ще пану Телішевському, відповідь пана Мокана, і вертаємося до нашої студії, тому що вже також реклама зовсім скоро. Добрий вечір. Справді, на студії дуже багато було запитань, ну, обговорювали, та й загалом в суспільстві. Навіщо партії «Слуга народу» зараз приймає цей закон про ринок землі? Навіщо це Зеленському, якщо піднімається таке збурення, скажімо так, і опускає так званий рейтинг, як і партії, так і президента? Ну, на мою особисту думку, це робиться для того, що є тиск зовнішніх партнерів, так, це МВФ, інших, які вимагають прийняти цей закон. Оскільки розумію, що так все швидко відбувається, треба терміново прийняти, оскільки ми розуміємо, не так є добре з бюджетом на 2020 рік, що є якісь зірки, потрібно і кредити мати, інші, треба підтримку Європейського Союзу, так? Спростуйте це або підтвердіть, чи справді є тиск міжнародних партнерів. Але коротко. Дякую за питання. Я прошу дати мені буквально там хвилину-півтори, щоб я сказав повністю думку, не перебувати. Дивіться, з приводу того, що ми спішимо, я не погоджуюсь, що ми спішимо, тому що насправді ми з цим пунктом в програмі йшли на вибори, і «Слуга народу» говорила, що вона буде відкривати ринок землі. Зараз реалізовується ця обіцянка, і це було підтримано 2/3 громадян України. З приводу зовнішніх партнерів, я з вами говорю відкрито, чесно, однією з умов є голосування за цей законопроект, але не тиск. Тому що, я вам скажу чесно, для МВФ набагато зараз важливіше вирішити питання судових позовів навколо Приватбанку, аніж, наприклад, законопроект про ринок землі. І це абсолютно не робиться через тиск чи в інтересах зовнішніх партнерів.
Це робиться в інтересах того, що цей ринок сільськогосподарських земель зараз існує. Але це є одна із умов, правильно? Одна із умов МВФу є. Одна із умов МВФу – це є прийняти закон про ринок землі. МВФ підтримує необхідність існування цього закону. І не тільки МВФ. Ми сьогодні зустрічалися на фракції з президентом. Президент казав, що з яким би лідером Європейського Союзу він не зустрічався. До речі, в тому числі з Ердоганом, не з Європейського Союзу, напередодні була зустріч. Всі задають запитання, чому весь цивілізований світ має закон про обіг сільськогосподарських земель, а Україна цього ще не зробила. Тобто, насправді, всі задаються запитання і всі вважають, що такий закон має бути, тому що, я нагадаю, Україна зараз знаходиться в ганебній компанії Венесуели, Північної Кореї, де такого законодавства не існує. Але стосовно ще ситуації, буквально 30 секунд в самій Раді, стосовно прогнозів, як надовго це може затягнутися. Ми пішли по повній процедурі, і якщо народні депутати, які вносили правки, будуть наполягати на кожній з них, це може затягнутися і на місяць, і на два. Але парадоксальні ситуації в тому, що дві фракції, які наперед зазначили і засвідчили свою політичну позицію, я маю на увазі «Опозиційна платформа за життя» і «Батьківщина», що вони не будуть підтримувати в цілому у другому читанні цей законопроект, саме вони внесли найбільшу кількість правок і наполягають на розгляді кожної з них. Парадоксальна ситуація.